Я думаю, що найближчу годину з'являться вже стейтменти Сполучених Штатів Америки. І ми дійсно довго очікували. Я знаю, що русські знов не дотримуються, але це розмова американської сторони і руської. Тобто всі вважали, що передусім американці повинні вийти зі стейтментом, а потім вже меседжі з будь-якої сторін. Але тим не менш зараз ми проговорювали з Рустемом Умєровим останні домовленості. Буде два стейтмента по результатам домовленості між українською і американською стороною. А є окремий стейтмент американсько-русський. Чому? Тому що вони трішки різняться. Ви зараз зрозумієте чому і зрозумієте позицію сторін. Передусім, про що ми домовилися, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ви, в принципі, це знаєте. І окрім того, що коротко сформульовано в стейтменті, ви це прочитаєте, ми вдячні американській стороні за цей результат. І важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. Ми цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимося, як це буде виконуватися, про це окремо з вами поговоримо, про деталі. Портова інфраструктура тощо. Другий пункт – це не бити ударами по енергетичній системі, по всій енергетиці, скажімо так, по мережі, по всій енергетиці країн. Так? України та Росії. Так, і тут окремо американській стороні ми ще передали об'єкти, те, що я і говорив, що ми будемо окремо передавати лист з об'єктами, які ми вважаємо стратегічними об'єктами інфраструктури. Тому що ми з цим їхали також. Ми хотіли, що окрім енергетики ми будемо проговорювати і будь-яку цивільну інфраструктуру. В стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що в принципі тиша в небі, так щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці. Це вже немало. Це другий пункт. Щодо третього пункту, це контроль і моніторинг. Ми домовилися з американською стороною, що можна залучати, окрім Америки, треті сторони. Тобто це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину. Можна щодо ситуації на морі, так, може хтось з Близького Сходу щодо енергетики. Тобто це окремі технічні питання. Але третій пункт про те, що контроль важливий, моніторинг важливий, і можна залучати інші країни для моніторингу. Четвертий пункт, який запропонувала американська сторона, всі будуть працювати, щоб в результаті мати сталий мир. Тобто ми готові, ще раз ми говоримо, що ми готові швидко рухатись до безумовного припинення вогню, далі до наступних кроків щодо сталого справедливого миру. І це четвертий і п'ятий пункт. Чому і два стейтмента? Тому що п'ятий пункт – різниця між нашим документом з американською стороною і русько-американськими домовленостями. Значить, цього в адженді до зустрічі не було. Русські підняли питання, наскільки нам відомо, русські підняли питання щодо допомоги американської сторони руським, щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. На нашу думку, ми ще не знаємо деталей цього пункту, і ми не були присутніми на зустрічі, тому нічого не можу сказати. Але це не було в нашій адженді. Американська сторона підняла, Умєров зі мною зв'язувався, я сказав, що це не є обговоренням безумовного припинення вогню, навіть часткового припинення вогню в небі, на морі, щодо зняття тих чи інших перепонів для русських щодо агропродукції. У нас було питання повернення дітей, ви пам'ятаєте, у нас було питання обміну військовополонених та обміну цивільних, тому так і домовились.
буде 2 стейтмента. В нашому стейтменті 5-й пункт, що Америка нам буде допомагати з поверненням дітей, військовополонених, цивільних, так, військових та цивільних полонених, а у русських буде те, про що вони з ними домовилися. Це, в принципі, коротко. Довгі розмови. Вважаю, що наша сторона знов з американською стороною працювала конструктивно. Хочу подякувати американській стороні і подивимося, як це буде працювати. Команді президента Трампа були нормальні напрацювання. У мене є питання щодо того, як все це буде імплементовуватись. А вже ж з поверненням нашої команди я хочу більш деталей. На сьогодні це звучить так, що при запитанні нашої сторони, міністр оборони запитав американську сторону, коли це може вступити в дію, так? І вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить зі стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Так, тому тут віри русським немає, але я вважаю, що ми будемо конструктивними, і якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою роботу щодо імплементації домовленості Україно-американської зустрічі. Андрій Стасюк, Суспільне. Пане президенте, уточнення щодо перемир'я якраз в морі, це стосуватиметься повністю всіх портів, і також щодо уточнення щодо енергетики, чи входить цей список нафтопереробні заводи, чи це суто ті, що електрика? Все пов'язане з енергетикою. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань, чесно, я так вважаю, буде мільйон питань і деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується, моря, так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо, на всяк випадок, передали всі наші об'єкти. Ми передали, які об'єкти, ми вважаємо, не можуть бути завдані ударами. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись, так? Ми говоримо, судноплавство вантажне, таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, ставлю таке питання. Ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було. Як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, вільне цивільне судноплавство, говорить про все. І про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Уточнень по цих домовленостях ще буде дуже багато. Ви повинні також зрозуміти, я просто намагався прийти швидше до вас, до того, як буде, щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з офіційною декларацією, так? Окей, будь ласка. Щодо угоди про корисні копалини, також хотів уточнити, на якому вони зараз етапі, адже знову ж була заява Трампа, що ось мають підписати. От щодо цього деталі, дякую. Вчора команда мені брифувала мене з приводу нової угоди. Як це виглядає зараз? Це велика, повна угода, бачення американської сторони, як вони це бачать. Тобто від кроків, які були раніше, рамкова угода, ви пам'ятаєте, а після рамкової угоди розробляється повна угода. Зараз американська сторона
запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачення. Деталей у мене ще немає. Я попросив нормально розібратися з цією угодою, зробити роз'яснення всіх деталей в цих угоді, і потім вже нам збиратися і розуміти, що це серйозний вже документ, а такий документ, ну, мені покажуть, а напевно такий документ буде напрацьовувати з сторонами, а після йти до парламенту щодо ратифікації. Соня Григорчук, телеканал Рада. Також зовсім невеликі уточнення. А чи передбачає ці стейтменти якісь наслідки, якщо якась із сторін порушить тишу? І основне питання, власне, про саміт коаліції охочих уже за 2 дні в Парижі. Перепрошую, яких конкретних рішень чекаєте від саміту? Дякую за запитання. Я поставив те саме запитання, тому що в стейтменті цього немає. Якщо хтось порушить, то цього в стейтменті немає. Я розумію, чому, тому що американська сторона дуже хотіла, щоб все це не зірвалося. Перші домовленості, щоб вони не зірвалося. Тому не хотіли йти в багато деталей. А все одно нам прийдеться з вами розуміти відповіді на кожну із деталей. На моє запитання нашій команді, команда поставила це питання американській стороні, моє питання було ідентичне вашому запитанню. На сьогодні ми маємо таку відповідь, таку на зараз. Потім ще команда повернеться і більш деталей мені скаже. Ну, маємо таку саме відповідь, що якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони. З тими фактами і доказами, що російська сторона порушила це. Щодо Парижа, буде зустріч в Парижі. У мене буде окрема зустріч, велика зустріч моєї команди з французькою командою. Ми будемо напрацьовувати все це ввечері до саміту. І саміт буде зранку на наступний день. І там буде зустріч країн, які готові з гарантіями безпеки і які ще вагаються. Наше завдання – вийти з результатом розуміння, хто в нас є і хто готовий імплементувати щодо гарантій безпеки саме напрямок контингенту. Ось ми хочемо отримати, мені здається, це можуть бути вже перші результати, вже теоретично отримати конкретику щодо тих чи інших країн. Володимир Олександрович, скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати той момент із інтерв'ю Стіва Віткофа про Крим, Донбас і отих 3 регіони України? Ну, ви знаєте, це цитата. Передусім, ви знаєте моє ставлення, я вважаю, що є великі мінуси, а є і плюси у всьому цьому, в цій тематиці. Хочу пояснити свою думку. Передусім, на жаль, багато інформації, яку розповсюджують ті чи інші люди, і персона, про яку ви сказали, його меседжі, на жаль, може, у нього багато різних меседжів, але ці меседжі дуже сильно співпадають з меседжами офіційного Кремля. І не одного разу вони вже ці меседжі звучали. Щодо референдумів. Найбільш доказова історія з референдумом. Ми всі знаємо, що ніяких реальних законодавчих підстав, щоб проводити референдуми, не було. Друге, ніхто не може легітимізувати ці референдуми, бо вони були під дулом зброї. Третє, мертві душі, і повно доказів того, хто там голосував, хто насамперед не голосував. Тобто всі знають, що ніяких референдумів законних не було, і ніхто їх в світі не визнає. Тому, на жаль, це спочатку, що таке на жаль, а потім де є плюс. Тобто, на жаль, це меседж русських і завжди був меседжем щодо референдумів тільки русських. Друга історія щодо ніхто не визнає ці території русскими. І, на жаль, є деякі голоси, ви бачите, в Сполучених Штатах Америки на високому рівні, які розповсюджують цю інформацію, що начебто ці землі колись належали і колись були русскими. Тобто це знов ті самі наративи русських, Кремля нічого нового. Далі у них є історія, як вони штучно нам передавали ці території, то що це труд
Путіна. Всі знають цей труд, він офіційний, він різний, в усіх меседжах його. Я вважаю, що пан Вітков дуже багато часу просто провів в діалозі з Путіним. Але які є плюси в цьому? Я вам поясню. Тобто, коли немає довіри взагалі до людини, то ти не віриш навіть жодному слову. І це те, що буде відбуватись у відносинах, я дуже вірю в це, між Сполученими Штатами Америки і русскими. Тому що вони казали Віткову і по безумовне закінчення війни, що вони хочуть закінчення війни, безумовно, вибачте, припинення вогню, тощо. Ми всі вже бачать, що безумовно припинення вогню не вийшло. Тому що русські не хочуть. Мало того, навіть ці безумовні домовленості, про які ми зараз говорили, щодо неба і моря, і гуманітарного напрямку обміну, все одно вони вставили свою агропромислову продукцію прямо там на місці. А так як всі розуміють, що Сполучені Штати хочуть принести результат, і результат потрібен Трампу, і це справедливо, що він про це говорить, що він хоче результату, і вони розуміють, тобто вони в своєму дусі. І невіри руським через це з кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію дійсно реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи руських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею. Так, вже я не хочу про дрони, я не хочу просто все це коментувати. Воїни, до речі, в Курському напрямку, це ще один з таких аргументів, що наші воїни в оточенні, про це говорив і Вітков, і русські, або русські, і Вітков, і все. В принципі, ніхто більше не говорив, тому що достатньо просто подивитись на супутник, і він є у американської сторони. Я не бачу цих проблем. Я не бачу цих проблем. Оточені наші військові не були там. Ніколи не були. І не могли бути. Бо ми б не ризикували своїми людьми заради їх там гектарів. Ось і все. Тому я і кажу. На жаль, є мінус, що все-таки багато руської інформації присутня, але є і плюс, що потрішки цей міф про бажання закінчити війну Путіним, цей міф зникає. Укрінформ, Тетяна Пасова. Пане президенте, уточніть, будь ласка, чи правильно зрозуміло, з моменту оголошення заяви американською стороною часткове припинення вогню набуває чинності? Додаткові документи не потрібні? Ми так вважаємо. Ми поставили таке саме запитання, нам нема кому ставити було. Наша команда поставила це запитання американській стороні. І вони сказали, так, ми чекаємо сигнал від офіційного Вашингтону, але ми вважаємо, що після того, як Вашингтон офіційно виходить з двома стейтментами, з цими стейтментами, в яких різниця тільки один пункт, як я вам сказав, то тиша на воді і тиша щодо енергетики повинна працювати. Повинна працювати, на їх думку. Безумовно, це залежить і від команд президентів своїм військовим. Безумовно, це залежить. А наступні раунди переговорів призначені? Домовились, що будуть. Найближчим часом. Дякую, Сенко Віталій. Уніан. Пане президенте, я хотів вас запитати, а чи взагалі можливо з росіянами домовитись про припинення вогню, якщо вони озвучують уже вимоги, щоб їм віддали Херсон і Запоріжжя? І в цьому контексті під час сьогоднішніх і вчорашніх перемовин, чи були вже якісь поступки з російської сторони і нашої сторони? Дякую. Питань території немає, тому все одно, що вони говорять. Ми з вами повинні йти в нашій стратегії. Я вважаю, що які б рішення щодо припинення вогню не були, навіть часткові, вони в нашій стратегії. Чому? Тому що ми цим показуємо конкретно, що ми хочемо закінчення війни. Ми цього хочемо і йдемо до цього. Тому, коли вони починають викручувати, що не повне припинення, а часткове, не в цій області, а в цьому регіоні, все одно це програш для того,
хто дійсно хоче продовжувати війну. Тому що він буде зривати будь-які домовленості щодо припинення вогню. В нашій концепції все дуже просто. Ви не хочете повністю? Ми ж вам казали. Окей, хочете небо? Поїхали. Ні, не хочете небо, хочете з морем? Поїхали. А, хочете море і частково енергетика? Поїхали. Тобто це в нашій стратегії. Наша стратегія – безумовно домовлятись про те чи інше припинення вогню. Як тільки ми домовляємось, ми свою роботу зробили. Далі американська сторона, вона моніторить. І тоді вже у нас є питання до американської сторони, до партнерів, як ми про це і домовлялися. Яке запитання? Якщо русські порушують це, у нас питання до президента Трампа. У мене тоді пряме запитання до президента. Я дуже вдячен. Ви дійсно намагались. Все правильно. Ви як змогли, так домовились. І дай Бог, щоб йому вдалося, бо ми зацікавлені. Але якщо вони порушують, ось докази, просимо тиск, просимо санкції, просимо зброю і так далі. Ось моя позиція до цього. Тому і вони очікують постійно русські. А що, якщо так? А що, якщо етак? Дивіться, ми готові і до таких кроків. Анна Пшемиська, Deutsche Welle. Пане президенте, маю питання щодо контролю за цим припиненням вогню, точніше уточнення, чи є згода від якихось третіх країн, які б могли контролювати його, і чи піднімалось питання американських санкцій, чи ще якихось засобів тиску на Росію, якщо це припинення вогню не буде дотримуватися? Ми хотіли поставити дуже багато різних питань. І це правда, що мандату на відповіді на ці питання або обговорення у цієї команди не було. Ця команда обговорювала саме тільки ті питання, про які ми домовились. Питань ніяких не було щодо території, питань ніяких не було санкцій. Єдине, що ми підняли через той пункт, про що я вам сказав, що ми вважаємо, що це частина послаблення тиску на них. І це невчасно. Так, а що стосується третіх країн, ні. Вони про це домовились, ми не проти третіх країн. Тобто суть полягає в тому, що ми не проти третіх країн? Суть домовленості? Ні, суть домовленості щодо моніторингу в тому, що моніторинг здійснює американська сторона і не тільки. Так? Тобто ми розуміємо, що де-факто у нас домовленості з американською стороною. І пункт так сформульований, що ми не проти, всі не проти залучення третіх сторін. Тобто це говорить про те, що у нас є розмова і діалог з американською стороною. І для нас вони головні, хто відповідає за моніторинг. Тому що і розвіддані у нас з американською стороною, ви це прекрасно знаєте. Так? А які це треті країни? Американська сторона піднімає питання, чи всі не проти третіх країн. Обговорювали вони на робочому рівні. Команди обговорювали, що це може бути, якщо море, це може бути Туреччина, ніхто ще не спілкувався, це може бути Туреччина, це може бути хтось з Близького Сходу, як Саудівська Аравія, щодо енергетики, може бути. Але дивіться, поки що це може бути, я вважаю, що на сьогодні хтось повинен це моніторити. Тому я вам так і сказав, на мою думку, на сьогодні є американці і є ми. І це немало. І ми знаємо, як це моніторити. Небо, енергетику і море. Дуже швидко ми все це змоніторимо, вибачте за використання такого слова, і дамо всі відповіді американській стороні, де було порушення. НＨK, японська телекомпанія, Ігор Герасько. Пане президенте, скажіть, будь ласка, в результаті будь-яких перемовин проявляються слабкі і сильні позиції сторін. Які б ви назвали найсильніші позиції української сторони і над чим нам ще доведеться працювати? Зараз складно сказати. Я вважаю, що ми сьогодні знаходимося в нормальній формі. У нас, незважаючи на те, що важко, дуже важко і складно, я вважаю, що у нас фронт в непоганому стані на сьогодні. Бажано краще. Безумовно, є виклики, безумовно, є дефіцити тощо. Але, в принципі, десь ми щось там, напрацювали. І щодо снарядів, щодо допомоги, десь розблокували. Я вважаю, що непогано. Якісь контракти виконуються, нові дрони з'являються, нові дистанції, випробування нові. Все це
я вважаю, що ми в непоганому стані знаходимося. Це непогана наша сторона, бо ми розуміємо, армія – це наша гарантія безпеки. І тому я з цього почав. І тому і на перемовинах це важливо, коли ти, знаєте, тримаєш удари. Так, і це нормально. Друга історія – те, що ми не граємось з припиненням вогню, і з самого початку це почали робити. Багато людей і багато країн відкривають широко очі. Ті, хто особливо думав, що ми на це не підемо і вважали, що це тупік, і що русські на це розраховували. Ми робимо те, як ми вважаємо, будувати стратегію цих перемовин. Так, я вважаю, що це наші непогані сторони. Сильні вони чи слабкі, подивимось, час покаже. Дякую. Дякую. Я хотіла б уточнити стосовно моніторингу все-таки. Ви сказали, що домовленості вступають в силу після заяви США. Скажіть, будь ласка, моніторинг... Американська сторона вважає, що наші домовленості вступають в силу після оголошення їх американською стороною. І одразу починається їхній моніторинг, правильно? Повний моніторинг вони вам одразу не зможуть надати. На мою думку, сьогодні їх техніки, нашої техніки, наших спеціалістів і їх спеціалістів, також європейських країн, я не хочу говорити про які, але через це є і пункт, що залучення третіх країн, тобто розвідок, супутників європейських і американських достатньо, щоб одразу проводити моніторинг. На мою думку. Дивіться, але все одно, ще раз я підкреслю, є ж технічні якісь речі, напевне, не в одну хвилину, не в одну годину це виходить, так? Але безумовно, все одно американці на високому технічному рівні, щоб бачити багато всього на морі і багато всього в небі. Тому що коли летить ракета, ми з вами це знаємо, і ми говорили про ризики, якщо буде замороження обміну розвідданими. Тобто, що важливо, коли готується балістика, не те, що летить, готується балістика, в принципі, американські супутники, американці це бачать і знають. Тому йде сигнал громадянам України, тому є можливість спускатись в бомбосховище, зберегти життя. Тобто, я вважаю, що цей моніторинг технічно, він на високому рівні. Так, він став на високому рівні через цю війну і під час цієї війни. Це факт. Але присутність технічна американська є на високому рівні. І можна уточнити щодо портів. Наприклад, Миколаївський порт заблокований на сьогодні. Чи означає це, що Миколаївський порт буде розблокований? Не можу зараз вам сказати. Не можу. Я трактую вільне судноплавство так, як говорите ви. Але я вважаю, що, безумовно, русські будуть робити все. Дивіться, ми робимо правильні кроки. Це перші, хоч вони і не перші з перших, але перші кроки з цією адміністрацією, з цим президентом щодо повного закінчення війни і можливості щодо повного припинення вогню і кроки до сталого справедливого миру щодо угоди. І тому я вважаю, що ми правильно робимо, що ми це підтримуємо і йдемо цим шляхом. Але ми знаємо, наприклад, коли у нас працював коридор з Туреччиною, з посередництвом Туреччини і Гутеррішем, і пам'ятаємо, як його блокувала Росія. Тобто він працював, але довгі перевірки, спеціально робити черги, щось там іще робити, бути незадоволеним. Він працював, але зі складнощами. Сказати, що тут буде працювати просто – ні. І поки що рано говорити, що це буде працювати. Але це були правильні зустрічі, правильні рішення, правильні кроки. Ніхто не може Україну після цього звинуватити, що Україна не йде до сталого миру. Хотів би повернутися до саміту в Парижі, який відбудеться в четвер. Чи долучені Сполучені Штати до обговорення ідеї розміщення контингенту в Україні? І, на ваш погляд, яка можлива підтримка Штатів цієї ініціативи? Дякую за запитання. З самого початку ми говорили з європейськими колегами і будемо продовжувати. У нас, в принципі, є інфраструктура, як це потрібно, щоб воно виглядало.
У нас є різниця щодо в кількості і присутності особового складу в тому чи іншому виді. Ми ці розбіжності, безумовно, будемо обговорювати. Ну, це залежить від бажання, від бачення тієї чи іншої країни і від фінансування, безумовно. Але в цілому ми бачимо союз Європи і Сполучених Штатів щодо безпекових гарантій, частиною якої є континент. Так? І ми не знаємо поки що роль і яка вона може бути Сполучених Штатів, але передбачаємо. Варіанти цієї ролі є. Всі хотіли би, щоб це було з бекстоп, так кажуть американці. Так? Backstop of America. Так? І тому подивимось, як це буде. Я зараз не хочу спойлерити, чесно кажучи, на цю тему, тому що немає поки що домовленості. У нас є різні формати, як співіснувати разом. Пане президенте, два коротеньких питання. А коли переговори були в розпалі, президент Трамп вийшов з заявами. Ми обговорюємо території, ми обговорюємо енергетику. Ви щойно сказали, що з українською делегацією принаймні таких питань не було. А можливо, ми щось не знаємо, можливо, ще якісь делегації є, тому що ці технічні делегації, про які мають право, мали мандати і обговорюють цю тему. І з іншого боку, щодо енергетики... Я думаю, що американська сторона говорить з русскими про територію. Нас І це я думаю, турбує? Нас турбує, щоб Сполучені Штати Америки мали вплив на Росію, а не навпаки. Для нас це найважливіше. Президента Трампа достатньо сил, інструментів, санкцій тощо, різних інструментів, щоб впливати на русських, на Путіна, щоб вони закінчили цю війну. Нас турбує питання, коли вони обговорюють про нас щось без нас. Турбує, ми про це говоримо нашим партнерам. Але безумовно, ми бачимо це і чуємо в меседжах, в засобах масової інформації, з заяв офіційних діячів, про яких також ми сьогодні вже говорили, офіційних людей із Сполучених Штатів Америки. Тобто це зрозуміло, що питання територій вони піднімають. І з нами ніяких домовленостей щодо території не було. Вони знають, що це болюче питання. Я про це говорив з самого початку. Я вважаю, що з русскими буде у двох питаннях найскладніше. Це повне припинення вогню. Ще до першої зустрічі я про це говорив. Тому що русські не хочуть закінчувати війну. І питання територій. Тому що русські не хочуть закінчувати цю війну. Тобто два різних питання, але одна і та сама причина. І тому це складний буде діалог. Але він буде. Тому так. Щодо електростанції щось додасте, тому що Трамп сказав про електростанцію. Атомну станцію, Запорізьку атомну станцію ми з ним обговорювали по телефону одного разу. Думаю, також вони обговорювали це з русскими. Думаю, не думаю, що є якісь інші перемовники. Є оці команди, є їх представники. Я думаю, вони і обговорюють. Надіюсь, що немає інших перемовників. Я надіюсь. Ну, мені вони невідомі. Так? І про атомну станцію ми говорили з президентом Трампом. Я йому сказав, що просто станцію це не спрацює. Станція є місто, там люди ці живуть, там їх сім'ї. Я говорив, що дамбу вони підірвали, тобто доступ до води, багато питань. І ніхто не буде давати електрику русським. Вони розраховували, що Запорізька станція буде давати їм електрику, тощо. Ні, це наша станція, тощо. Вона не буде працювати без нас і не буде працювати на них. Ось моя позиція, я про неї говорив президенту Трампу. А він мені казав, що її треба ремонтувати. Я йому сказав, так, всі це знають, МАГАТЕ підтверджував, наші технічні спеціалісти підтверджували. Ми думаємо 2-2,5 роки, щоб її підняти, щоб її поставити на ноги, як то кажуть, цю станцію. Це багато грошей. І він мене запитував, можемо ми працювати разом на цій темі. Я йому казав, так, якщо ви будете вкладатись в модернізацію, так, якщо ви допоможете нам повернути станцію, окей. Ну, так це нормальна розмова. Дякую. Будь ласка. Дякую, пане президенте. Дякую, шановні колеги. Дякуємо На цьому дуже. завершуємо. Так. Щасливо, до побачення.